Робота розпочалася з надвірнянського лісництва. Начальник відділу державного підприємства надвірнянського лісгоспу Іван Цимбалюк розповів про те, як проводять полювання та здійснюють охорону і відтворення фауни у мисливському господарстві. В урочищі Шутровка, площа якого складає 30 664 гектари. За словами Івана Цимбалюка, основними видами мисливської фауни в цих угіддях є козуля європейська, олень благородний, кабан, заєць-русак, чисельність яких вдалося підняти до рівня вищого за оптимальний. На огляд були представлені біотехнічні споруди, підгодівельні майданчики, годівниці, солонці, які є важливим елементом діяльності мисливського господарства. На сьогоднішній день у нас заплановано такі заходи, як облік мисливських звірів. Тобто, яка мета цього заходу? Мета, ціль, щоб встановити проживання тварин, їх птахів, їх територіальне розміщення, чисельність на тій чи іншій території. І для наступної розробки заходів по охороні та їхнього регулювання. Слід зазначити також, що на території лісгоспу побудовано 16 вишок для стрільби. Єгерською службою було встановлено біля 100 годівниць та солонців. Микола Мрічко, єгер надвірнянського лісництва, розповів, яка ведеться робота для охорони лісової фауни, а також боротьба з браконьєрством. Тут у нас, от бач, як бачите, солонець, де звірі, зокрема косулі європейські, лижуть сіль, і знаходиться тут підкормлююча площадка, яку я постійно дивлюся і, ну, і завожу кукурузу, літом комбікорм завозив сюди. А також сіно завожу, щоб то у зимовий період. А більш функції мої такі – охорона лісової фауни, боротьба з браконьєрством, ну і, а також проводить, коли йде полювання, ну, контроль за мисливцями. Проводжу інструктаж поводження мисливців зі зброєю і також розставляю стійки, і, ну, проводжу інструктажі, де як стріляти, щоб це щоб не було ніяких нещасних випадків. Правила полювання по техніці безпеки проводжу. На цьому заході були присутні і представники з екології та державної інспекції в Івано-Франківській області. Я як спеціаліст управління охорони навколишнього середовища беру участь у проведенні обліку основних видів мисливських тварин на території мисливських угідь ДП «Надвірнянське лісове господарство». Полювання як спеціальний вид використання об'єктів тваринного світу проводиться на основі ліміту, затвердженого Мінприроди України. Ліміт по основних видів, в даному випадку парнокопитних звірів, затверджений Мінприроди. І він встановлює кількість, дозволену кількість вилучення об'єктів тваринного світу з конкретних, по розрізі конкретних користувачів мисливських угідь. Основою для встановлення лімітів є саме обліки мисливських тварин, які проводяться за нашою участю спеціалістами і господарством в цілому. Є різні методи обліку. Сьогодні ми зупинилися на методі шумового прогону, до якого будемо приступати найближчим часом. В Пасічанському лісництві площа мисливських угідь складає 32 тисячі гектарів. Мисливствознавцям та єгерям було продемонстровано, як проводиться облік чисельності мисливської фауни методом шумового прогону. Ніби на справжньому полюванні усі присутні були розставлені по лініях. Та важливими і актуальними завжди і скрізь залишаються заходи, які дозволяють запобігати процвітанню браконьєрства. Це постійні рейди та затримання порушників, зазначив головний лісничий державного підприємства Надвірнянського лісового господарства Василь Ковалюк. Основна мета нашої діяльності – це ведення лісового господарства на вірені нам території. Це наша територія лісгоспу 45 тисяч гектарів. І головна мета – це ведення лісового господарства. Ну, починаючи від збору насіння і кінчаючи головну врубку. Мисливські упорядкування
ми провели. Тепер для того, щоб можна було визначити ліміт добування мисливських тварин, ми повинні провести облік. Облік проводимо зараз методом шумового прогону. Єгеря з допомогою рацій розставляються на стійки і зараз будуть починати робити прогін. Люди розставлені, обліковці розставлені так само по лініях і готові до виконання своїх обов'язків. Хочу додати ще, що велика робота ведеться і по охороні лісу від браконьєрства і хижаків. Нами складений договір з управлінням службою охорони, де ми проплачуємо їм їхні послуги. І я, до речі, сказано, що ця допомога їх ефективна. Було складено більше 12 протоколів про порушення правил полювання і випадки браконьєрств значно зменшилися. Початком настання лютого місяця користувачі мисливських угідь Івано-Франківщини розпочали проведення щорічного обов'язкового обліку мисливської фауни. Такий захід здійснюється з метою забезпечення раціонального використання мисливського фонду задля встановлення об'єктивних лімітів відстрілу та відлову мисливської фауни. Під час обліку визначається чисельність тварин та місця їх перебування на території господарств. Розраховуються норми відстрілу на наступний мисливський сезон. У мисливських угідь, які є в користуванні Надвірнянської районної організації Всеукраїнського товариства мисливців та рибалок, проводиться облік фауни. В розмові з нашим кореспондентом голова Надвірнянської районної організації Всеукраїнського товариства мисливців та рибалок Плешевенко Дмитро Геннадійович зазначив, що користувачі мисливських угідь проводять щорічний обов'язковий облік мисливської фауни. Згідно наказу обласного управління лісового та мисливського господарства, а також щорічної проводиться облік мисливської фауни. Облік мисливської фауни проводиться для того, щоб потім определити ліміт відстрілу. І це для мисливського господарства необхідно оптимального ведення мисливського господарства. Також він розповів про регулювання чисельності видів мисливської фауни. Ну, стараємося регулювати яким чином. Відстріл хижаків, тобто бродячих псів і лисиць, проводиться в мисливський сезон постійно мисливцями, а в немисливський сезон з дозволу лісового та мисливського господарства. Є відповідні служби, єгерська служба у нас створена, яка за цим слідкує. Про роботу, яку проводить товариство мисливців і рибалок, коротко розповів його голова. Товариство мисливців і рибалок – це є добровільна організація, громадська організація. Задача, яка – виховувати у молоді любов до природи, відповідно, не використовувати її в корисних цілях. От. І що стосується відстрілу хижаків, так як я казав, за період, майже 10-річний період, то, що ми відстрілювали і здавали голови лиса на аналізі собак, у нас в районі сказу не було. Підводячи підсумок заходу, Дмитро Геннадійович зауважив, що звірина в мисливських угіддях є. Захід сьогодні, я рахую, наш вдався. Чому? Бо бачили кози, сліду було дуже багато кабанячого, багато зайців сліду було. Я рахую, що це досить нормально, тобто це є показник роботи нашої організації, є показник роботи первинного колективу, який тут обслуговує і дивиться за порядком в цьому лісі. І ви самі, напевно, впевнилися в цьому, коли бачили і солонці, які працюють. Видно, що вони працюють, тобто є слід і кабана, слід і козулі, які цим годуються на протязі зими. Тобто все дуже-дуже добре, я рахую. Також у заході брав участь начальник відділу лісового господарства державного підприємства «Надвірнянське лісове господарство» Цимбалюк Іван Богданович, який вважає, що захід вдався. Грамотно проведено цей облік мисливської фауни і з, можна сказати, з мінімальним фактором турбування мисливської фауни.
І що хочеться відзначити з позитивної сторони, що обліковці, кожного були картки обліку і зафіксували і сліди, і бачили звірку. І що головне, що хочеться відмітити, що грамотно обліковці і знають вид звірини і сліди, визначено правильно сліди. Голова первинного колективу Надвірнянського УТМР села Гаврилівка Романюк Анатолій Степанович поділився своїми враженнями про проведений захід обліку фауни. Дуже-дуже добре, що проводяться такі міроприємства. Ми пройшлися з друзями, подивилися по угіддях, вияснилося, що звірина є, що би там не говорили, що би люди по селах не говорили, що би не казали, які мисливці не приконіли. Все-таки ми це стараємося зберегти. Люди пройшлися, подивилися, є сліди, є місця жировок, значить звірина є. І те, що ми працюємо, що ми робимо, виставляємо якісь годівнички, виставляємо солонці, значить воно якісь результати дає.